Не хочу хвастаться русским, но это 12 баллов, то есть самый высокий балл в Украине. Это тоже высокий балл. Это тоже все высокий балл. И это тоже высокий по английскому балл, что зеленым написано. Это достатний балл, ну то есть достатний уровень 9. Стоп. А що по-англійському таке? Ну ладно. Це великий бал. Це достатній рівень по діагностичній роботі з ЄДС. Це по діагностичній з ЄДС високий рівень. Це теж по інформатиці високий рівень. Це високий рівень по ЄДС. І все, далі записано домашка на понеділок, тому що у нас в п'ятницю немає матреші.